Наталія привела доньку на заняття з програмування. Говорить, дівчинці тут подобається. Мені так здається, що це потрібно буде далі в житті. Їм по 11-12 років. У них є інформатика, але вони займаються зараз усі онлайн, бо школи зачинені. А тут офлайн заняття, і це майбутнє програмування, це майбутнє. Каже, заняття дитина відвідує безкоштовно завдяки організації Operation Aid. На курси з робототехніки за цією ж програмою прийшов і Андрій. Я вже займався 3 заняття, і на вихідних в мене буде 4. Ось приклад робота, якого ми робили на одному з занять. Переселенка з Херсона Наталія дізналась про можливість безкоштовно записати дітей на платні секції соцмереж. Поки жінка спілкується з менеджеркою проєкту, її доньки граються в дитячому куточку. У мене 2 дівчинки, 6 і 9 років, дуже зацікавили нас танці, тому вирішили приїхати зареєструватися. Цю волонтерську місію організація розпочала 1 жовтня 2023-го. На заняття зареєструвалися понад 70 дітей, каже менеджерка Марина. Наш благодійний проєкт створений для дітей військовослужбовців, для сімей, яких постраждали будинки внаслідок воєнних дій, для дітей з багатодітних сімей, для дітей сирот, для дітей ВПО, для дітей, яких виховує одинока мати або батько. Секції розраховані на дітей віком від 4 до 16 років. Батьки звертаються до нас в офіс зі свідоцтвом про народження дитини та документом, що підтверджує приналежність дитини до певної льготної категорії. Тут в офісі ми заповнюємо анкету та заяву на отримання абонементу на навчання або тренування у спортивних секціях на місяць з правом продовження. Зараз ми співпрацюємо, от іменно зараз, з 5 різних центрів. І це один центр по IT і комп'ютери, а другие 4 – это по спорту. Когда мы получим, мы думаем, мы получим грант со шведского правительства, и с января мы начинаем сотрудничать с еще больше центрами, и тоже мы делаем свой центр здесь, в Николаеве, где мы, например, будем обучать там английский язык. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.